Вітаємо вас у залі Шарш Сандуш. Виставу, яку ви будете дивитись, має назву «Асолідео Дош Сіндзеш». Підготовлена учнями 12-13 курсу школи «Дом Педро Кінту». Вистава у стилі китайських тіней і інсценізація Гонсало Барата. На цьому столі є листи, зали які ви можете забрати при бажанні. Зараз будемо входити по черзі і я буду вас кликати по групам. Дякую. Слава Україні! О, професор Нуну Каштру. Марія Брата, шмай-шмай. Amen.
решение о проведении специальной военной операции. Ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть в Украине. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Thank you.
тема на отступлення ситуації в Донбасі. І от спеціальні операції бойових нападінь потнув нас із Крюджума. Унгарський народ сколик у штатих спуста тишне о ненависті. Але сон мемо беру приятельству джесюн. Стати перостим брієм. Прошел Габрігунов, а газет всю не прави за істина воти мене на кам'яза. Срупашот є дерне шантаж. Віщі от мтулка па шеп западон. А все запорожка атми акастранські. Зрі атми катастрофик. Тим тут пасли скузили патер за свій прошення політ. Що не наш страна. Та нічі нас плагає царстилія, цінішлія, парашення. Yeah.
Raise your